Сама система виборів, ви вже також відчули, як всі виборці, вона не зовсім досконала. І це на сьогоднішній день озвучують і народні депутати Верховної Ради, ті, які приймали цей закон. І у нас дуже багато територій, які не представлені, особливо будуть в обласній раді, причому великі території, але це ми вже тоді, це по таких оперативних зведеннях даних окремих політичних сил, тому що результати виборів буде вже офіційно, коли буде оприлюднено, тоді ми вже будемо знати чітко, який депутатський корпус із яких політичних сил обласної ради, міської ради, районних рад і сіл, селищ.